Сьогодні я беру першу участь у Сільському фестивалі, однак я переможець конкурсу літературні номінації, пишу сама вірші, пісні. Ми з Києва, я з Івано-Франківська. Будемо танцювати і будемо танцювати разом. Тому що так вже вийшло, що ми познайомилися ще раніше, і вже так і зробили разом станції, Люба так може, і кличе, щоб ми затанцювали. Просто ми доїжджаємо з різних районів. Адже хочу тебе я кохати. Більше, що маю в цьому житті, я люблю вночі. Дні мої, ви завжди біля мене, день і ночі, ночей не доспали. Батьки мої, приїхало 60 учасників, і так же ж Пустопутський район буде, Ячево, Мукачево, Ужгород. Приїхали до наших 16 областей України. Це проходиться вже 7-й міжнародний фестиваль «Долина нарцисів».